На Дніпропетровщині закінчується весняний призов. Зі збірного пункту Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у навчальні центри відправилися майже півсотні строковиків. Вони нестимуть службу у Державній прикордонній службі України. По-перше, це борг вітчизні, по-друге, власне бажання. Призовники пройшли ще раз медичну комісію. Лікар оглянула юнаків перед відправкою в навчальні центри. Бо через те, що хлопці довгий час чекали вдома, їх стан міг погіршитися. Звичайно, всі вмотивовані призовники, вони хочуть служити, також бажають захищати Україну, а також її кордони в Державній прикордонній службі України. До того ж, на службу йтимуть і резервісти. Зараз дуже багато бажаючих людей заключити контракти в резерві. І добровільно кожного дня до нас дуже багато в районі центрі комплектування приходить бажаючих. І, звісно, ми з ними заключаємо контракти, і вони потім служать або в бригадах ТРО, або в інших військових підрозділах Збройних сил, так і Національної гвардії, Державної прикордонної служби України. Загалом на строкову службу вже призвані понад 700 юнаків. Всього планують залучити 1340 строковиків. Хлопці півтора роки знаходитимуться у різних військах, а також у Нацгвардії, Спеціальній державній службі транспорту.